дідок, що говорив лише примовками. Ельза Бесков. Жили собі король і королева. Якось сиділи вони та й снідали. «Тобі треба поговорити з нашим старим садівником», – сказала королева. «З якого це доброго дива?» – здивувався король. «То вельми мудрий чоловік», – вела далі королева. «Хоч що йому кажи, на все має свою примовку». «Та невже?» – не повірив король. «Може, поб'ємося об заклад?» «А чого ж? Якщо я виграю, то збудуємо для нього ліпшу оселю», – сказала королева. «Гаразд», – згодився король. І вони подались шукати старого садівника. На виході король і королева зустріли генерала і якогось радцю, що йшли до короля на розмову. «Ходімте з нами, будете за свідків», – звелів король. «Ми з королевою побилися об заклад. Старого садівника вони знайшли за роботою. Він саме копав». «Добрий день», – привітався король. «А ви що, добродію, вже трудитесь?» «Хто рано встає, тому Бог дає», – відповів дідок. «Очевидно, ви, добродію, хочете сказати, що ми встали надто пізно?» – спитав король. «Чим ближче до вечора, тим людина краща», – відповів дідок і вклонився. «Мабуть, ви, добродію, почали вчитися свого ремесла ще замолоду?» – спитав король. «Мудрим ніхто не вродився, а навчився», – відповів дідок. «Певно, вам, добродію, відомо, що ми ворогуємо із сусідньою державою?» – спитав король. «Де двоє ворогують, там третій користає», – відповів дідок. «У нас із нею вже була сутичка на кордоні», – сказав король. «Усе, що робиться, то на краще», – відповів дідок. «Вони аж не тямляться від гніву», – сказав король. «О, собака від злості кусає собі хвоста», – відповів дідок. «Що ж ви мені, добродію, порадите вчинити?» – спитав король. «Легше загасити іскру, ніж велику пожежу», – відповів дідок. «Але як же мені налагодити дружні стосунки?» – спитав король. «Добрим словом і гадюк чарують», – відповів дідок. «А якщо не поталанить?» – спитав король. «За терпіння Бог дає спасіння», – відповів дідок. «Але мій радця воліє розв'язати війну», – сказав король. «Сліпий сліпого заведе до ями», – відповів дідок. «Що ви, хіба не знаєте, якої слави він зажив своїм розумом?» – спитав король. «Не все те золото, що блищить», – відповів дідок. «Усе одно нам треба розширити свої володіння», – сказав король. «Хто набагато зазіхає, той буває все втрачає», – відповів дідок. «У тій державі сила селена рудників, а в нас лише один», – сказав король. «Краще синиця у жмені, як журавель у небі», – відповів дідок. «Мій генерал твердить, що запросто можна захопити половину сусідньої держави», – сказав король. «Не кажи гоп, поки не перескочиш», – відповів дідок.
але він певен, що переможе будь-яке військо», – вів далі король. «Говорить, як чоловік, а робить, як дурень», – відповів дідок. «Що ти хочеш цим сказати?» – спитав король. «Порожня бочка торохтить», – відповів дідок. Почувши те, генерал розгнівався. «Не буду більше такого слухати», – закричав він і подався геть. «Краще ходити, ніж погано бігати», – мовив дідок. «А воно й справді смішно таке слухати», – сказав радця і теж пішов геть. «Найдужче сміється той, хто сміється останній», – мовив дідок. «Напевне, дідуню, я послухаюся твоєї поради і відверну війну», – сказав король. «Мудрий завжди дослухається порад», – відповів дід. «Ну й гаразд, тоді я зараз же піду і побалакаю з іншими радцями», – сказав король. «Куй залізо, поки гаряче», – мовив дідок. «Що за дивина?» – озвалась королева. «Та ж ви, добродію, самими примовками відвернули війну». «О, мала крапля й великий камінь продовбе», – відповів дідок. «Із вдячності до вас, добродію, ми побудуємо вам новий красивий дім, той, якого ви хто зна скільки чекали», – сказала королева. «Якщо чекаєш чогось гарного, то чекання ніколи не буває довгим», – відповів дідок і всміхнувся. Переклад Галини Кирпи.